Загалом гра пройшла за переваги досвідчених львів'ян. Зі старту зустрічі молода тернопільська команда дещо розгубилася і, як наслідок, пропустила три спроби. До кінця першого тайму Терен зумів оговтатися та знайти свою гру. Втім, вирівняти рахунок до перерви не судилось. У другому таймі, судячи з гри, господарям додалося спортивної злості, що дозволило стримати атакувальний запал гостей, а згодом і самим провести результативні спроби і скоротити відставання. Втім, до кінця переломити гру і звести матч до перемоги над львівським «Соколом» Верховиною терновим регбістам не судилось. 29-17 на користь львів'ян. Всі відпрацювали, хто скільки зміг, хто як зміг. Слава Богу, що всі живі, здорові, ніхто не травмований. Це основне в нашому спорті. Оскільки ми займаємося на любительському все ж таки в спорті і отримуємо задоволення. Шкода, що ми тільки програли. У нас з Тернополем давні дружні стосунки і завжди у нас матчі відбуваються, скажімо, як свято. Команда Тернополя за останній час дуже прогресує. Хлопці з самовіддачею провели матч. Дуже вдячні вам за прийом. Всі отримали задоволення від гри. В регбі це не головне перемога. В регбі головне достойно зіграти. Достойно зіграли, отримали задоволення, травмованих немає, все прекрасно, хороша погода. Грайте регбі, приходьте на наші матчі. Цим поєдинком неофіційного чемпіонату Західної України з регбі-15 РК «Терен» завершує осінній сезон та йде на зимову перерву.